В Одесі 6 в ефірі 7 каналу «Новини». В студії працює Ігор Буренко. Вітаю вас. Військового комісара затримали за хабарництво у Южному. Він нібито вимагав 4,5 тисячі доларів за непризов військовозобов'язаних приватного підприємства. Ціну питання комісар назвав директорові цієї фірми. Наразі тривають слідчі дії. Підозрюваного затримали. Йому загрожує від 8 до 12 років в'язниці. Насильство фізичне і сексуальне, а також економічне, психічне та над свободою слова. Саме до цих проблемних питань намагались пригорнути увагу одеситів організатора акції «Почуй мене» або «16 днів проти насильства». На їх думку, боротись з цим суспільним захворюванням потрібно усіма законними засобами. Є мобільні бригади, які реагують на такі випадки. Треба звертатися до, по-перше, якщо це фізично, да, перш за все, це, звісно, поліція. 102. Другі дії, які можна робити, це звертатися на гарячі національні лінії. Вони є анонімними, можна також звертатися, консультуватися і отримувати допомогу. Можна звертатися до нашої організації, громадської організації «10 квітня». Також, на думку організаторів акції, за будь-якого випадку насильства можна звернутися у державні центри безоплатної правової допомоги. А ось що робити у разі, коли насильство над людиною чинить держава, питання складне. Якщо взагалі немає жодної можливості, і це настільки явні прояви з боку держави, і всі вже виповнені з вашого боку дії, звернення до Європейського суду, до справ людини, да, і якщо жодним чином ви не можете убезпечити себе, то в такому випадку є всесвітні міжнародні конвенції, це надання статусу біженця. Спалив колишню, аби забрати сина. Правоохоронці затримали чоловіка, який вбив та підпалив матір своєї дитини. Співучасницею вбивства була й мама зловмисника. До колишньої затриманий прийшов вночі. Що саме відбувалося в квартирі, встановлює наразі слідство, а детальніше у наступному сюжеті. За що я тут сидів? Які-то монстри. Про пожежу у квартирі батьки загиблої Ані дізналися від сусідів. Сталося все вночі. Вона залишилась одна. Ми з матір'ю були на роботах. Нам позвонили, що у нас пожар. Прийшов, я думав, що це сон, це страшно. Нас пустили туди в 5 часов утра, вони там всі ці слідувачі. Батьки кажуть, із колишнім чоловіком Аня не могла поділити 6-річного сина. Зрештою, вони домовилися, що півтижня дитина житиме із батьком, інший час із матір'ю. Напередодні трагедії Данило якраз жив із батьком. До Ані зловмисник та його мати прийшли вночі. Ми все спокійно душою ходили на роботу. Я ще у нього спрашиваю: Аня, як тебе закривати? Вона говорить: мама, закрой мені на 2 замка. Я говорю: на вертушку не будеш закриватися? Вона говорить: ні. Хто міг подумати, що вони таке сотворять? За версією поліції, Аню спочатку вбили, потім вирішили спалити, щоб приховати сліди злочину. Але не склалося. Коли квартира загорілася, зловмисник не зміг відчинити двері і втекти, тож стрибав із вікна. Якраз під будинком у машині на нього чекала його матір. Вона ж і відвезла його до лікарні. Щоб приховати сліди злочину, зловмисники підпалили її квартиру. У вчиненні цього злочину обґрунтовано підозрюється колишній співмешканець та його мати. На теперішній час, за даним фактом, розпочато кримінальне провадження. Наразі у ситуації розбираються правоохоронці. Батьки загиблої жінки вже найняли адвоката, щоб боротися за онука. Ксенія Сітінська, Костянтин Лужневський, 7 канал. Першим авто на євробляхах, розмитненим в Одесі, за новим законом став Volkswagen Golf 2001 року на дизелі. У вільний обіг його оформили через автохаб. До цього машина мала литовську реєстрацію. Тривалий час автомобіль перебував в Україні в режимі транзиту, а щоб не попастися на порушенні, його власник кожні 5 днів перетинав кордон. Митні платежі обійшлися у 60 тисяч. Для транспортних засобів особистого користування, вживаних транспортних засобів,
не працює на сьогодні норма екологічно стандартна Євро-5. Залишилася норма тільки Євро-2. Тобто ця норма стандарту Євро-5, вона не давала можливості транспортним засобам приблизно старший за 2010-2011 рік вести на територію України, оформити його. Благодійний дипломатичний різдвяний ярмарок відбудеться в Одесі. Офіційні представники 21 країни світу, а також національні культурні центри, міжнародні місії та організації планують взяти участь у заході. Можна буде придбати традиційні національні продукти і кулінарні вироби, оригінальні сувеніри та новорічні прикраси. Передбачається і концертна програма з виступами національних колективів. Впервые в этом году дипломатическая ярмарка будет проходить на территории парка имени Шевченко. В специальном, вновь построенном, реконструированном или смоделированном так называемом таком объекте, который называется «Горзал». Это место, которое находится на бывшей танцплощадке «Огни маяка». Его будет очень легко найти, потому что это как раз напротив нашего стадиона. Это как раз прямо по центральной аллее мимо ракушки. Для нас это очень важно, потому мы ждем каждый год, мы дипломаты ждем этот момент. В этот день мы все, дипломаты будем, уже говорил, рядом у меня будет, например, мой коллега армян, другой будет Сирия, и мы говорили, что у меня будет вино, другой будет коньяк, другой будет баранина. У каждого приготовить наши национальные блюда. Восьмий благодійний дипломатичний різдвяний ярмарок стартує 16 грудня об 11 годині. Зібрані на заході благодійні кошти в цьому році будуть спрямовані на придбання медичного обладнання для Одеського пологового будинку номер 5. 10 гойдалок із переробленого пластику з'являться навесні в Одесі. Поки обговорюється майбутній вигляд та місце, де їх встановлять, а незабаром організують збір сировини, з якої і будуть робити ці гойдалки. Зазначу, що автор ідеї Євген Хлєбніков з 2016 року працює над переробленням пластику. З нього він виготовляє різноманітні речі, зокрема предмети інтер'єру, лавки тощо. Хочеться більше качелей в місті для взрослих, для дітей. І я предложив, що можна зробити качелі з вторичного пластика, переробити пластик і подарити місту ряд качелей і подарити місту, оживити конкретне місце. День місцевого самоврядування відзначають в Одесі та області. На честь свята головам селищних рад вручили нагороди. Офіційна церемонія відбулася в театрі Мускометії. Під час вибору номінантів звертали увагу на те, як ремонтуються дороги, водогони, будуються парки, сквери та дитячі майданчики. Емоції приємні дуже, тому що завжди хочеться розуміти, як ти виглядиш на фоні інших твоїх колег. Тому, коли оцінка така буває висока, ми розуміємо, що ми йдемо в правильному напрямку. Я дуже рада. Я рада за всю свою громаду, за всю свою команду, тому що тільки завдяки спільній праці, спільним зусиллям можна досягти успіхів. Екологічні ініціативи молоді, що змінюють довкілля, обмін знаннями та допомогу у втіленні екопроєктів у навчальних закладах. В Одесі відкрили зимову екошколу для соціально відповідальних школярів. Хто вони та чого прагнуть? Дивіться далі у сюжеті. Це Олександр Шуптар, учень 9 класу. Вже другий рік він разом із шкільними друзями втілює екологічні проекти по переробці пластику та сортуванню відходів. Ми створили в школі екологічний парламент, ми почали збирати, сортувати мусор, ми почали збирати кришки по всій школі. Там маленькі первокласники, які тільки прийшли в школу, одразу вже несуть у такі великі кульки з кришечками, з батарейками, тому що... Тому що ми в школі проводимо дуже багато мероприятий, посвячених темі. Задля подальшого розвитку свого екомислення та обміну знаннями він вже вдруге проходить навчання у екошколі на базі екологічного університету. Кожна річ
даже маленькая, она влияет на нас с вами. И мы должны с нас начать это делать, и чтобы люди брали с нас пример. И чем больше людей будут брать этот пример, тем больше людей будут понимать, что это норма. Брать, сортировать мусор, собирать и выкидать, и перерабатывать мусор. А не просто выкидывать и наплевательски относиться ко всему. Мы боремся за то, чтобы это стало нормой. На школе задействовано порядка 20 спикеров, которые являются не просто как бы людьми, которые просто рассказывают о тех проблемах, которые существуют. Они являются лидерами уже экологических своих собственных проектов. Лидерами общественных экологических организаций нашего города и в целом вообще в Украине. За три дні зимової екошколи виступатимуть 20 лекторів, які на своєму прикладі продемонструють молоді, як стати на шлях екомислення та втілювати у життя ідеї, що позитивно впливають на навколишнє середовище. Надія Бондаренко, Олексій Філіпов, 7 канал. Поки це вся інформація, більше новин дивіться вже в наступному випуску о 20-й годині. Залишайтеся 7.